селі Білоусівка, де похований видатний історик, фольклорист, мистецтвознавець Кощероцький, був започаткований цей фестиваль. Нині до мальовничого куточка Тульчищини з'їхалось багато гостей. На фестивалі присутні делегації усієї тульчинської громади. Наші сусіди. Шановним господарям, нам дуже приємно. Дякую!
залишили слід на травиці, залишили, ей, залишили, залишили слід на травиці. Козаки сказали чужинці, мабуть, гарцювали на клинці, десь край неба зорі поділись, не козацьке рідне це діло, не козацьке, ей, не козацьке, не козацьке рідне це діло, не козацьке, ей, не козацьке, не козацьке рідне це діло. А дівчина дзвінко сміється, наступає військо турецьке. Як будете спати в дозорі, познімають з неба всі зорі. Познімають, ей, познімають, познімають з неба всі зорі. А в Вінниці на ринку під козаки на ринку, козаки на легку. Шинкарочка молода, шинкарочка молода, дала меду ще й вина, дала меду ще й вина. Шинкарочка молода, дала меду ще й вина, дала меду ще й вина. За собою молодого писаря водила.
селі, на нашій білорусівській землі. Хотілося б, щоб більше наших людей зійшлося, ну, маємо те, що маємо. Дякую благодійному фонду МХП громаді Андрійцю Петру Йосиповичу за співпрацю. Дякую відділу культури, дякую колективам, керівникам колективів, гостям з Вінниці, ну, всім, хто долучився до святкування нашого фестивалю. Дякую своїм, як це сказати, помагачам за уху, за пиріжки, за те, що доставили сюди, це, що просила, що не відказали. І надіюся на нашу спільну співпрацю і надалі. Всім міцного здоров'я, добробуту і всього найкращого. До нових зустрічей! Наталя Павлівна вже подякувала. Я ще раз хочу сказати щире спасибі всім нашим гостям, які завітали на свято, колективам художньої самодіяльності, організаторам, адже в четвертий раз в нашому селі Білоусівка відбувся фестиваль народної творчості імені Костя Широцького. Людини, яка своїм священним обов'язком вважала служінню українській культурі. Сьогодні ми, наш заклад, наша школа продовжує зберігати традиції, звичаї, обряди, започатковані Костем Широцьким. В нашій школі відкрито музей Костя Широцького. Традиційними стали фестивалі, зустрічі, семінари вчителів історії, круглі столи. Сьогодні ми щиро вдячні науковцям, які завітали до нас на свято. Я дивлюсь на вас, мої дорогі, такі мені рідні і близькі. Це завдяки нашій тісній співпраці ми маємо сьогодні музей, ми маємо ті матеріали, які знаходяться в нашому музеї.